Капусточка. Ще капустка є. Не зі свого городу, але моя сусідка сказала суцільне еко. Чесно кажучи, друзі, я так вперше збиралась у подорож. І із заголовку ви вже знаєте, що цього вікенду поведу вас зоомаршрутом. Тож це не для борщу, а для моїх нових друзів. Ферма, як на мене, це чудова альтернатива парку розваг із дітьми. Це я кажу вам як дитя міста. До того ж, ця атракція цікава будь-якого сезону за будь-якої погоди. Пішли. Прямо під боком у столиці розташувалася єдина в Україні віслюча ферма. Отакий вухастий сюрприз. Де живуть віслюки, інколи можна зрозуміти і без вказівника. У них дуже специфічний крик і дуже голосний. Чуєте, як нас зустрічають? Дівчата, привіт! Ох і хор у вас! Буває інколи чудно на кілька кілометрів. Таке можна побачити десь на Близькому Сході чи у горах Непалу, де віслюки досі сумлінно допомагають по господарству. Але у нас в Україні це фермерська екзотика. Хоча ці вухасті копитні поряд із людиною більш ніж 5 тисяч років, довше ніж коні. У Древньому Єгипті кількість віслюків у стійлі взагалі була ознакою певного соціального статусу. Привіт, привіт, мої хороші, привіт! Ой, я маю до вас стільки гостинців, без ГМО, усе дієтичне. Поважний пан мав володіти не менше, ніж тисячею голів, що перевозили вантажі, орали землю. Але ця ферма у Великих Дмитровичах – це такий маленький віслючий рай. У загоні один парубок, 26 дорослих красунь з різних куточків країни. Усі щасливі, вгодовані і здебільшого вагітні. За кілька років у цьому гаремі плюс 8 малих вуханів. На них їздили біблійні постаті, вони мають величезні вуха і норов впертий. Це, певно, такий збірний образ про віслюка у нашого сучасника. Але, друзі, це такий мізер порівняно із тим величезним списком цікавих фактів про них. По-перше, славнозвісна віслюча впертість – це ознака високого інтелекту. Так? У віслюків надрозвинений інстинкт самозбереження. Тож, якщо ця мила тварина чогось не хоче, можливо, варто до неї прислухатись. Ну, а якщо хоче, так само. Але скажу вам так, якщо у вас в руці яблуко чи морква, то домовитись доволі легко. Люблять вони похрумтіти чимось соковитим. Хоча й від природи віслюки дуже невибагливі і витривалі. На відміну від коней, вони довго можуть обходитись без води, а за їжу зійде і придорожній кущик. І при цьому перевозять вагу більшу за власну. Це все Володимир та Євген теж гуглили і вивчали з нуля. Бо ж у дитинстві брати хоч і їздили до бабуні в літнє відрядження і доглядали за коровами, та віслюче фермерство зовсім інше. Емоційніше. Вони не просто розряджають, вони заряджають. Коли приходиш додому там з Києва з роботи і голова кипить, математика не сходиться, приходиш до віслючок, погладив їх 15 хвилин, все відпустило і спокійно можна спати. Ну і дуже приємно, коли дітки приїжджають, ти бачиш емоції дитячі, як вони посміхаються, як потім батьки кажуть, що ми у вас побули і діти нам тиждень виносили мозок, що поїхали ще раз. Ти розумієш, що те, що ти робиш, воно на користь людям. Ще пак, віслюкові природні вібрації майже один в один із тими, що йдуть від дельфінів. І на цьому ще не вся користь. Віслюча ферма не просто контактна, вона ще й молочна. І тут можна скуштувати найкорисніше у світі молоко. Віслюче на 95% подібне до материнського людського.
Знаєте, я коли їхала до вас, я от дорогою думала, як же можна подоїти ослиці. Вони ж такі норовисті. Чи вони завжди у гарному настрої, коли ви доїте? Ну, настрій їх залежить від того, чи є в них яблучка, бурячок чи щось таке. То їх треба задобрити. То настрій в них завжди добрий. Але на початку, коли от перші рази починаєш їх доїти, вони, звичайно, трошки нервують. Не знаю, як там ослиця Фрося сьогодні, а я нервую серйозно. Корову доїла, козу доїла, вівцю доїла, ослицю не доїла. Тож уся надія на Володю. Вимя дуже маленьке, тому взяти повністю в руку його неможливо. Доїмо лише двома пальцями. Можете спробувати. У вас це так легко виходить, а я от дуже переживаю, чесно. Знаєте, мені спочатку треба... Ага, я бачу все, я бачу апарат. Так, Єфросинія. Єфросинія щось кидає не те мені. О, о, щось пішло тепленьке, але не туди. Ні, пішло, таке пішло. Я думаю, що я буду доїти її до вечора. Доїти ослицю – ще той квест. То, щоб Грінпіс мене не забанив, я перестала мучити тварину і пустила до справи майстра. Віслюче молоко занадто дороге і цінне, щоб розприскувати його у хліву. Можете подивитися. Ось все, що вийшло з однієї віслючки. Грам 150. За одну дойку більше вона не дає – 150-200 грамів. Мало, але дуже корисно. Бо не містить казеїну, алергенів і певних бактерій, що є у коров'ячому продукті. Натомість близько 300 корисних речовин і антиоксидантів. Знаєте, чому Клеопатра була такою красивою? Бо вона приймала ванни саме з віслючого молока, а її кортеж завжди супроводжувала сотня ослиць. Ну, я собі на ванну сьогодні не надоїла, ось, власне, все, що вийшло у нас із Єфросинією. Але скуштувати є що. І я, до речі, куштуватиму віслюче молоко вперше в житті. Ну? Дуже солодке на смак. І таке враження, що це молоко без запаху, воно не таке жирне, як коров'яче, воно не пахне молоком. Випити молодильного молока, розрядити буденну напругу, розважити дітей, половити рибу у ставі і навіть зробити барбекю. Це вам наперед шот-план до одноденної мандрівки на віслючу ферму ослов. Так і поїхала на іншу локацію. Катання на віслюках – це окремий релакс. На відміну від коней, вони такі спокійні, врівноважені. І, до речі, залазити на них зручніше. Такий поні для дорослих. Тож, дуже дякую тобі, Афоня, за цю прогулянку. І я неодмінно повернусь. Дякую, Володимир. Чекаємо вас влітку. Рухаємось далі. Повільно, але впевнено. А ви поки маєте час поставити лайк, щоб ми не загубилися, і дзвіночок для підписки. У 10 кілометрах від Дмитровичів у Васильківському районі розташувалося не менш колоритне і значно рухливіше господарство. І темп тут задають вівці та кози. До бабусі у село на ціле літо? Пам'ятаю, як мої дворові друзі крутили носом, що треба лишити місто, улюблений салон із відеоіграми і поїхати пасти гусей. А тепер у 2020-х, друзі, все круто змінилося. І містяни просто з нетерпінням чекають на вихідні, щоб поїхати поближче до курей, гусей, овець і побути в екосередовищі. І мені ця мода дуже подобається. Привела вас у місце, де можна відчути себе справжнім ковбоєм. Принаймні один день. Пішли?
Чіпленд або українською овеча земля – це кілька гектарів вихилястих мальовничих пагорбів і затишна сімейна ферма у їх глибині. І якщо вам здавалось, що ви гламурна міська пані чи серйозний мен із мегаполіса, то повірте, вам просто здавалось. Бо встояти перед цим кудлатим шармом просто нереально. Дівчата, хлопці, ану вставайте в чергу. Ага, да? У мене є чарівний фермерський букет. Дивіться уважно фокус, тепер ніхто від мене не тікає. Емоційна розвага. Здається, якби не досвідчена вівчарка, то ця компанія і мене би понадкусювала. Шуткую. Але хрумкий польовий букет має потужну приворотну силу. Певно, так само було і 8 тисяч років тому, коли люди одомашнили овець. Та так приручили, що тепер вовняні не можуть жити у самотності і навіть страждають на депресію. Але це точно не про тутешню отару. Бо ж у сотні овечок ще купа цікавих сусідів. І в кожного свої особливості. Погратися у фермера тут, звичайно, можна, але я раджу спочатку розпитати, з ким ви маєте справу. От вівці, наприклад, від природи мають дуже гострий слух, тож не варто до них кричати, вони бояться різких звуків. А козу навряд чи ви зловите, якщо вона сама того не схоче. Бо ці горизонтальні зіниці дають їй аж 300 градусів огляду. І ви теж добре дивіться по сторонах. Чого тільки не побачиш на цьому подвір'ї? Справжній свійський зоопарк. Хто б Сергієві сказав про таке 15 років тому, не повірив би. А тепер не знає затишнішого місця в світі за свою родинну ферму. Я бачила вже і гусей, і свиней, і овець, і кіз. Ви навчаєте вправлятися із тваринами своїх гостей? Ну, с такого как бы большого спроса нет того, чтобы обучаться, потому что им, скорее всего, в повседневной жизни это не пригодится. Но для того, чтобы дети пришли и покормили, знали, что такое курица, как она клюет зернышки, то мы не учим, но мы даем зернышки, и дети вот бросают и смотрят, как они клюют. То же самое кормят козочек, то же самое кормят овечек, то есть дают, мы режем специально букеты травы, раздаем, и они тогда их кормят. Ну, если это буря эмоций, масса восторга всех, когда у них из рук скушают животные. Так что, да, в какой-то степени да, в общем-то. Як це буває, я відчула сама. Ну і ви вже побачили. І справді, для міського жителя опинитись в такому середовищі – атракціон незабутніх вражень. А раптом вас і цим не здивувати, і зовсім не вабить свійське життя, тоді рушайте на фотосет у фермерський дендросад. Навіть взимку там повно зелені і симпатичних локацій для фото. А з першим хорошим снігом хапайте санчата. Бугаївська ферма – сусідка заказника Васильківські Карпати. І пагорби тут не менші. Словом, є де розважитись і відпочити. Знаєте, є щось магічне в родинних фермах. Бо ж вас запрошують не просто на свійський двір, вас запрошують до господарів додому. А якщо цей дім стоїть ще посеред мальовничих васильківських пагорбів, то задоволення подвійне. І душевне, і естетичне. А ні, потрійне. Чай і кухня тут просто відмінні. На північ від столиці і ще на 1000 років назад. Як вам такий маршрут?
Ні, машина часу нам не знадобиться. Ми досі в Україні, на Чернігівщині, у природному парку Беремицьке. І це неймовірно жива локація, де у 21 столітті відтворюють екосистему часів Київської Русі. Оцінимо? Територію цього парку умовно можна поділити на дві частини. І це чудово видно, якщо піднятися на місцеву оглядову вежу. Перша зона – туристична і дуже гостинна. Вона повна загонів із конями, оленями і цілим свійським зоопарком. І ми неодмінно сюди завернемо. А поки покажу вам дещо особливе. Найцікавіше, як на мене, ховається у дикій резервації, що впритул межує із парадним подвір'ям заповідника. Це територія диких тварин. Що тисячу років тому природньо бігали лісами і степами довкола столиці. І тепер повернулися. Для туриста тут уже давно прокладені екомаршрути. І зрештою, якщо поглядати на вказівники та іти протоптаними стежками, ви точно не загубитесь у володіннях Беремицького. Та ми рушаємо у супроводі лісничого, щоби напевне побачити і знайти диких господарів. Тихенько наближаємось до турів. Можна сказати, що це прадідусі і бабусі усіх європейських корів. Навіть так на відстані зрозуміло, які кремезні ці реліктові бики. Волохаті з характерним густим коричнево-рудим хутром і товстими рогами. Здається, міфічного грецького мінотавра писали саме з Тура. Але в нашій природі вони, ну, дуже обережні і швидко тікають у гущавину. Нас доганяти не рекомендую. Ідемо далі, бо цей ліс ще повен сюрпризів. Восени їдеш до лісу по гриби, а взимку знаходиш тут цілий табун диких тарпанів. Мені дуже важко зараз передати свої емоції, коли бачиш, як вони в своєму реальному екосередовищі смачно хрумтять сухою травою. Це настільки заряджає. Привіт! Лісові тарпани або польські коні, як їх ще називають тутешні природознавці, це фактично вимерлий вид. Нині зоологи намагаються відновити їх через одомашнених колись нащадків. І саме тут, у Беремицькому, можна отак наживо побачити найбільшу в Україні дику тарпанну популяцію. Ігоре, дивлюсь на них і бачу, які вони самостійні. От в цьому екосередовищі, як ви за ними наглядаєте? Це дуже цікаво. Ви годуєте взагалі? Бо вони, здається, справляються так, самі. Так, добре. Так. На велике щастя, територія дозволяє їм харчуватися самостійно. От. Єдине, що ми їм допомагаємо, це коли сніжна зима, ми проводимо додаткову підгодівлю. От, за літній період вони набирають достатньо енергії, жирового запасу для того, щоб пережити холодну зиму. Знаєте, що я відзначила? Що вони такі чистюсінькі. Це у них така чистота завдяки пилюці.
пилом вони... Так. Вони викачуються. От і за рахунок того вони всяких оцих шкідників вибивають із себе. От і тут такі чистенькі. Невисокі, пухнасті і дуже сімейні. Вони найбільш дружелюбні серед всієї дикої братії Беремицького. Але наш лісничий каже, все ж ключове слово тут – дикі. Ви не дивіться на те, що вони так до нас люб'язно ставляться і підпускають близько, все ж таки вони лишаються дикими. Бажано парк відвідувати супровідником. Ну, але якщо вже так сталося, що хочеться погуляти самому, от, то наближатися до тварин ближче, ніж там 10-20 метрів, не бажано. Все ж таки ви можете їх чимось сполошити. От, можливо, будуть якісь у вас подразники, як кольорові, так і запаха. Я не обливалась парфумами, але от судячи з усього, одяг обрала не найдоречніший. Врахуйте це, краще одягніть стриманий лук і в жодному разі не звертайте з маршруту. Красивий такий. Певно, тут треба просити богів природи про те, щоб вражень було побільше, щоб тварини позували на камеру. Ну, я жартую, звичайно, але ж, друзі, у нас подорож у часі, і це, власне, її частина. На території парку ви знайдете кілька ось таких язичницьких капищ. І реально, колись на наших землях їх були тисячі. Це не я кажу, старі літописи. До речі, завдяки літописам учені краще розуміють, як змінилася природа України і можуть її омолоджувати на цілих тисячу років. Ростислав про це завжди згадує на організованих екскурсіях. І якщо в усіх на слуху нині назва «парк юрського періоду» – цікаві були такі часи панування динозаврів, то цю локацію сміливо можна назвати парком голоценового періоду. Так коротенько, із геології і палеонтології – це той час, в якому ми живемо зараз. І він тягнеться вже майже 12 тисяч років. Ревайлдінг. Я вперше сьогодні почула це слово, але за цим іноземним довгим словом ховається, як на мене, дуже крута і дуже потрібна ідея. Ростиславо, я правильно розумію? Берете тварин, які колись мешкали на цій території етнічно, і повертаєте їх у їх знайоме екосередовище? Ну, якщо досить упростити, то так. По великому рахунку ми сповідуємо ідею природного випасу, тобто повертаючи певні види копитних тварин, ми стимулюємо відновлення природи, і вони виконують свою екологічну функцію. От якщо уявити там Чернігівщину тисячу років тому, як тут все було? Можемо якось перенести? Так, приблизно тисячу років тому від Чернігова до Києва майже був суцільний ліс. Тут проживала велика кількість диких тварин і лише невеликими вкрапленнями жили люди, наприклад, в місті Остер. Нашу місцевість ми дуже гарно знаємо з описів Володимира Мономаха, який в 12 столітті писав про те, що він тут полював і його на рога піднімав тур разом з конем. А ще у цьому густому лісі було повно диких котів. І їх, звісна річ, теж можна побачити на території парку. Щоправда, хижаки не такі привітні, як коні, тож із ними ліпше познайомитись у живому котячому музеї. Оце апетит! Знаєте, якби тут не було вольєру, я би навряд чи зрозуміла, що це дикий лісовий кіт! Як звичайний домашній, ну з поганим характером, але так вгодований. Але знаєте, отак побачити живого лісового кота десь в природі практично нереально. Вони дуже палахливі. Ну, а приручити, ви ж самі бачили, теж нереально. Хоча науковий факт, вони інколи таки муркочуть. Але певно це не про нашого Леопольда.
на відміну від жителя сусідньої квартири – дикого степового. Між іншим, це найближчий родич наших хатніх улюбленців. І лісові, і степові, та й м'язисті рисі досі блукають українським поліссям. Але у значно меншій кількості, ніж за Київською Русі. Великих кішок надмірна цікавість мисливців давно відтіснила на заповідні землі сусідньої Білорусі. Але у Беремицькому атмосфера особлива. Адже тварин у вольєрах зоологи інколи виходжують після людського знущання. Чотирилапі віддячують. Це відчувається навіть крізь сітку. І це живий урок поваги до природи. А в спілкуванні з нею час минає так швидко. Тож, певно, варто рушати сюди, бодай на вихідні. Тим паче, що в парку є місця для кемпінгу і затишні еко-котеджі. Вікенд на свіжому повітрі та ще й в контакті із тваринним світом. Друзі, це цілком реальна і неймовірно корисна енергетична вакцина. Варто відірвати себе від буденності і загазованого міста, щоб побути, як зараз модно кажуть, екофрендлі. Неодмінно приїжджайте з родиною, щоб ділити ці емоції порівну. Як ми із вами. Відкриваємо Україну разом із Tour de Ukraine, бо вона того варта.